Белика пробился до нескольких шахтуры. Ох, какой гол Белика! Услышал Алексей, что Шацкий забил гол. Пожалуйста, и у Белика 21. Давно он не забивал ноги, там столько моментов. Помните матч, который проходил в Европе. Благодарит его, принимает поздравления. Алексей Белик, Тимощук пришел поздравить своего товарища по команде. Алексей Белик, 21 матч в нынешнем. Мяч в нынешнем чемпионате. Штрафний майданчик відраться. Елсіньо Сернаб'є відбиває. І гол. Нарешті гол. Ну, повинна. Адріано забив. Нарешті. Відбулось те, що повинно було відбутись. Трохи заспокоївся Мірча Луческу. Серна. Ще одна подача від Даріо тепер. Фантастика, просто фантастика. Шикарний гол Тараса Степаненка. Рахунок стає 7-1. Ну, тут вже Ігор Левченко не витримав. Ніхто і ніщо не витримує. Та ще й удар такий. Тут, можливо, просто тільки сподобався удар. Я навіть зараз здивований в найкращому значенні Мірча Луческу. Марлос. Марлос. Віддає, здорово, як віддає. Джуніор Марай, Ісмайлі, простріл, ще один удар, удар через себе, рахунок матчу відкритий, це бразилець Тарас Степаненко.